Фінляндія направила військових до кордону з Росією. На пункті пропуску Вартіус біля кордону з Росією прикордонники з військовими починають зводити тимчасові паркани. Tämä oli se joukko, mikä siinä raja-alueella oli jo kauan sitten. І все через нашестя російських біженців, які після закриття кордонів 18 листопада намагаються в'їхати до Фінляндії. Начальник прикордонного пункту капітан Йоуку Кіннунен розповів, що поблизу шлагбаумів будуються захисні споруди. Також, за словами фінських прикордонників, на КПП було зафіксовано зіткнення між прохачами притулку та прикордонниками. За останні місяці через пункти пропуску на південно-східному кордоні до Фінляндії намагалися потрапити винятково велика кількість людей, які не мають візних документів. Фінські ЗМІ додають, що мігранти з Російської Федерації їдуть до фінського кордону навіть на велосипедах. Давай, гони. Як сказав Кіннунен, люди, які перейшли кордон, поводилися агресивно по відношенню до російської прикордонної влади. За його словами, їх виштовхували від російського прикордонного посту у бік Фінляндії, а потім закривали за ними ворота. Тож повернення на російську територію стало просто неможливим. А як ви думаєте, що буде далі відбуватися? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, поставте лайк і, як завжди, пам'ятайте, команда України сьогодні працює для вас.